На початку літа будівельник Юрій отримав креативне замовлення зі школи. Замість лінолеуму встелити підлогу в кабінеті фізики монетами. Зізнається, робота хоч і копітка, але цікава. Спочатку треба було вирівняти пол, тому що він був дуже кривий. Да, зачистити і погрунтувати, і потім вже почати клеїти копійки, щоб вони висохли і вже потім слой лака наносився. Підлога з 5-копійкових монет економічно вигідна. Вона зберігає тепло. Нам об этом проекте рассказал наш классный руководитель, учитель физики. Мы узнали об этом проекте то, что он помогает сохранить тепло. Если встать даже разбутыми на этот пол, вы сразу почувствуете, что он намного теплее, чем линолеум. А ще новий лінолеум у 5 разів дорожчий. Класний керівник каже, коли постало питання про заміну зношеного покриття, рішення батьківських зборів було одностайним. Монетній підлозі бути. Вона економічна, вона екологічна, з теплом дуже добре дружить. І, в общем-то, ми так подумали, що ці монети виходять із обіходу. І щоб їх не вивозити навіть в Польщу на переробку, ми от таким от образом вирішили, наша школа вирішила прийняти участь в проєкті по енергосохраненню. Все літо і батьки, і діти збирали монети. Накопичили аж 57 тисяч штук, а це 3 тисячі гривень. Цього вистачило, щоб вкрити 2/3 підлоги. Найбільше це зайняло часу наклеїти копійки, звісно. На один квадрат 2,5 часа дід. 1600 монет. Саме стільки п'ятаків потрібно, щоб квадратний метр підлоги засяяв сріблом. Втім, нині роботи зупинені, скаржиться майстер. Причина – катастрофічна нестача копійок, бо стрімко виходять з обігу. Допомогти доробити підлогу може кожен глядач 9 каналу. Якщо у вашій скарбничці залишилися 5-копійчні круглячки, приносьте або надсилайте їх до 124-ї школи Кривого Рогу. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.